Нара. Удар! Не лучка. Один пропал. Лисько! Леха, можно, Леха? Эй, Лев! Да ты чё, Лев? І отримає попередження у цій грі. Входить до партнера. Пробиває Нінічук, удар вище воріт. Качук переводить м'яч на кутовий. Нічуком один одному завадили. Ще один навіс. Лучник і м'яч! Стійці! Добивання не забиває! Він... Подача Костенко. Ну, Качук спокійно забирає в цьому епізоді м'яч. Перепрошую, на Данильченко, безперечно. Даніловський у нас в Еніксі гравець. Ну, а тут у нас Данильченко. Розігрують. Данильченко прострілює. Качук на місці. Запускається. Дощ сьогодні не вщухає на... Між 15, ну, я впевнений, що по всьому Києву дощить. Так само, як і не зупинить Збройні сили України в боротьбі проти рашистських загарбників і Кулика рідко пробиває. Лунін забирає м'яч руки. Буглак виконує подачу кутового. Навіс. Мандровський. Скидка. Грисько. Удар. Можна було через себе ставитися там Олексій. Варга, момент Нінічук! Окей. Переводить на Грисько. Простріл! І м'яч не влітає. Грисько буде його виконувати. Небезпечна нагода. Удар. І не забиває в цьому епізоді. Лунін загружає вперед і все. Матч завершено 0-0 в матчі Віндроуса Атлантлі Комфорт. Дякуємо обом колективам за цю гру. Ну і наступний матч Ходосівка та Республіка. Голд Ліга.